Грип – це різновид гострої респіраторної вірусної інфекції, яка зазвичай розглядається окремо від інших захворювань цієї групи. Щороку на ОРЗ та грип хворіє 10-15 мільйонів українців. Грип і гострі респіраторні вірусні інфекції – це захворювання, які, напевно, одні з найбільш поширених у світі. І немає серед нас людини, яка би напротязі свого життя не перенесла чи грип, чи ГРЗ. Тобто ми всі так чи інакше стикаємося з цим захворюванням. Викликається захворювання на грип вірусами, зокрема, за прогнозами Інституту грипу, цього року в Україні планується, що будуть циркулювати віруси грипу А, три штами вірусу. Вірус грипу А – Каліфорнія, це той вірус грипу, з яким ми мали справу в 2009-2010 років, і тоді ми пам'ятаємо, скільки ми мали ускладнень, скільки людей захворіло, які ми мали неприємні ситуації під час захворювання на цей грип. Також вірус грипу А H3N2 і вірус грипу, який циркулював у минулому році, і новий, відповідно, вірус грипу Б. Вважається, що вірус грипу А є більш токсичний і він зумовлює виникнення епідемії, пандемії, а в той час, як вірус грипу Б, він трошки викликає легкі форми захворювання. Підхопити вірус грипу можна в будь-яку пору, але найчастіше це трапляється взимку, оскільки імунітет людини в цей період найбільш ослаблений. Багатьом здається, що грип – це невинне захворювання, яким хворіє майже кожна людина. Насправді, грип дуже небезпечний і може спричинити серйозні ускладнення. Ми всі звикли, що ми всі хворіємо на грип, на ГРЗ, і дещо з такою інколи легковажністю ставимося до цих захворювань, але я хочу наголосити на тому, що це є досить серйозні захворювання, і серйозні вони тому, що можуть викликати виникнення різних ускладнень зі сторони тих чи інших органів і систем. Зокрема, при неправильному лікуванні, при несвоєчасному звертанні на ці захворювання до лікарів, які відповідно призначать потрібне лікування, можуть виникнути ускладнення зі сторони органів дихання, це бронхіти, пневмонії, зі сторони лор-органів, отити, гайморити, синусити, зі сторони нервової системи, це менінгіти, менінгоенцефаліти, зі сторони нирок різні нефрити і так далі. І, власне, ці ускладнення грипу, вони є небезпечні, життєво небезпечні. Найбільш загальними ознаками грипозної інфекції можна вважати головний біль, гарячковий стан, озноб і нездужання, слідом за яким розвивається респіраторний синдром, що супроводжується кашлем та болем у горлі. У багатьох випадках початок захворювання настільки раптовий, що людина може пригадати точний час, коли вона захворіла. На відміну від гострих респіраторних захворювань, грип починається гостро. От тільки півгодини тому людина була здорова, вона була працездатна, і в неї не було ніяких ознак захворювання, і тут же різко піднімається температура до 38,5-39 і вище градусів. З'являються симптоми інтоксикації, тремор у тілі, головна біль, біль у м'язах, сухий кашель може бути. Для грипу не характерна поява риніту, поява нежиті на початку захворювання. Це одна з дифференціальних ознак при гострих респіраторних захворювань. Тобто нежить приєднується на другий-третій день захворювання. Може бути також втомлюваність швидка, слабкість і такий стан, що людина вона просто змушена лягати в ліжко і застосовувати якесь лікування. Протягом першої доби захворювання температура піднімається швидко, та потім настає період поступового зниження її протягом 2-3 днів, хоча іноді гарячковий стан може тривати протягом тижня. Турбує головний біль, а також біль у будь-якій групі м'язів тіла, особливо в суглобах.
Вчені наголошують на тому, що при грипі і при гострих респіраторних вірусних інфекціях от висока температура є одним із захисних факторів. І не бажано понижувати температуру, якщо є температура 38,5 і нижче, тому що якщо є до 38,5 температури, і, звичайно, ця температура не супроводжується якимись іншими, там, наприклад, судомами, і людина досить нормально цю температуру переносить, то не слід приймати різні комбіновані засоби і навіть парацетамол для того, щоб понизити цю температуру. Тому що при температурі вище 38 градусів в організмі людини виробляється інтерферон, який єдиний, власне, свій власний інтерферон, це є такий сильний захисний засіб проти вірусів грипу. Ну, жодний штучний інтерферон, хоча є рекомендації, які рекомендації вчених, які рекомендують при перших ознаках грипу закапувати крапельки штучного інтерферону в носову ніздрю кожні 2 години, але це різні є думки, і вважається, що все-таки свій інтерферон, він є дійсно ефективний. Тому не бажано знижувати температуру тіла. Спочатку вірус грипу потрапляє в дихальні шляхи інфікованої людини, а потім впроваджуються в епітеліальні клітини сльозової оболонки. Поширення вірусу відбувається повітрьокрапельним шляхом під час кашлю та чхання, але можливе зараження і при рукопотисканні, інших особистих контактах через різні предмети. При найменших ознаках виникнення цього захворювання бажано, якщо є можливість, хворого ізолювати в окрему кімнату, щоб не було контакту із родичами, з працівниками, тому що один хворий може інфікувати навколо себе до 80 осіб. Це є повітряно-краплинна інфекція, і не треба ні в якому разі йти на роботу, вважаючи, що там не хочу йти на лікарняний або не можу йти на лікарняний листок. Тому що цим ви можете нанести більшу шкоду і собі, і оточуючим. Значить, має значення лягти в ліжко, ізолювати хворого, має значення провітрювання приміщення, де знаходиться хворий, вологе прибирання. Треба давати хворому багато пити рідини, напоїв, відварів шипшини, малини, липи, брусниці, щоб було, збільшувалося потовиділення, і тим самим ми сприяємо виділенню, очищенню організму від віруса. При грипі не варто займатися самолікуванням, оскільки це небезпечно. При своєчасному і правильному лікуванню хвороба закінчується повним одужанням. Не слід ні в якому разі займатися самолікуванням. Дуже хочу на цьому наголосити, бо за наш час дуже поширене є вже антибіотиколікування, і наші пацієнти інколи самі призначають собі при підвищенні температури зразу антибіотики, а в даному випадку це тільки на шкоду, тому що антибіотики, як такі, вони не мають противірусних дій, а навпаки, вони призводять до пригнічення імунної системи організму, яка перестає боротися з тим вірусом, який є в організмі, тому це тільки на шкоду людині. Тобто, закликаю ще раз, при найменших ознаках захворювання лягати в ліжко, ізолювати хворого і викликати на дім дільничого лікаря або сімейного лікаря, який прийде до вас, огляне і відповідно надасть необхідні рекомендації. Не треба ні в якому разі займатися самолікуванням і знати, що якщо, наприклад, 3 дні пройшло, а температура у вас не падає, ви за тих чи інших умов не змогли викликати або не захотіли звернутися до лікаря, бо ситуації є різні. При цих вірусах грипу вже на 3-й день може виникнути пневмонія, небезпечне захворювання, яке може привести до поганих наслідків і до летального навіть кінця. Тому звертайтеся до своїх лікарів, довіряйте їм більше в тих чи інших випадках.
Епідемії грипу медики оголошують щороку. Віруси посилено мутують, швидко поширюються і все частіше дають важкі ускладнення у вигляді різних гострих захворювань. Профілактика грипу включає зміцнення організму з метою підвищення його захисних сил. Найдієвіший метод, за словами медиків, профілактики є щеплення. Усі інші методи не дають такого ефекту, а просто зміцнюють організм. Вірус грипу, він є дуже мінливий. І якщо людина рік чи два роки тому перехворіла вірусом грипу, звичайно, якийсь імунітет людина має, але це є імунітет до того віруса грипу, який був 2-4 роки тому. Цього року це вже зовсім не той вірус грипу, і імунітет ви не маєте. Тому захистити себе, щоб вберегтися, щоб не захворіти і не потратити потім і час, і гроші, і зрештою втрачати частку свого здоров'я для лікування, якщо ви захворієте. Потрібно проводити профілактику. Ну і єдиною у світі профілактикою, яка дає результат, це імунопрофілактика, профілактика вакцинами проти грипу. Значить, в цьому році, згідно настанов, рекомендують починати вакцинацію проти грипу в жовтні місяці. І працівники нашої установи Калузької міської поліклініки вже проводять вакцинацію працівників товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохіму». Там закуплена адміністрацією певна кількість доз. Значить, лікар обов'язково перед тим, як зробити щеплення, оглядає пацієнта. І якщо немає протипоказів до введення вакцини, робиться щеплення. Звичайно, нам би дуже хотілося, щоб таке щеплення ми мали можливість для зробити і для всіх інших категорій населення нашого міста, але, на жаль, наразі ми такої можливості не маємо. Єдине, я хочу звернути увагу на те, що все-таки це дуже дієвий метод профілактики, і звернутися до населення за можливості самим собі придбати ці вакцини. Вони є в нашій аптечній мережі, вартість їх від 80 гривень. Це є вакцини Influvac виробництва Нідерландії, це є VaxiGrip виробництво Sanofi Франція, і третя вакцина – це є Fluorix. Це є виробництво Німеччини. Всі вакцини якісні, практично вони не дають побічних дій. Якщо і спостерігається якась короткочасна реакція грипоподібна у вигляді незначного підвищення температури, може бути почервоніння у місці ін'єкції, але це зовсім не ті наслідки від введення вакцини, як можуть бути після того, коли людина захворіє і може мати дуже важкі наслідки від захворювання грипу. Загалом, як стверджують медики, є специфічна та неспецифічна профілактика грипу. Остання включає в себе повноцінне харчування. В щоденному раціоні варто збільшити споживання вітаміну С, але за рахунок натуральних продуктів – яблук, капусти, лимонів, а також їсти часник, цибулю та більше пити рідини. Звичайно ж, одягатися по погоді в період епідемії, намагатися уникати людних місць, провітрювати квартиру, робити вологе прибирання і тому подібне. Однією з відмінностей вірусів грипу від багатьох інших вірусів є їх будова і витікаюча звідси мінливість. Невеликі зміни вірусу відбуваються щорічно, при цьому, як правило, виникають епідемії. Взагалі, за даними знову ж такого інституту грипу, ми зараз очікуємо, що взагалі захворюваність на грип у нас вже реєструється, на грип ГРЗ у нас вже є зареєстровано в області, але це ще не є значна захворюваність. Планується, прогнозується, що це буде захворювання збільшуватися кінець грудня, початок січня, а за умови, якщо зима буде суха, то це може бути навіть трошки далі, січень, лютий місяць. Не потрібно забувати і про здоровий спосіб життя, який сам по собі є профілактикою різних захворювань.